Добрий вечір. В ефірі Таврійські новини. В студії Оксана Страмнова. Коротко про головні теми випуску. У великій залі Херсонської міської ради відбулись громадські слухання. Говорили про нічний тариф у маршрутках. Наслідки негоди. Цю тему сьогодні херсонці обговорюють у соціальних мережах. Чи дощитиме в Херсоні і далі, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Зараз про це та інше більш детальніше. Нічний тариф діятиме з 22-ї, а не з 20-ї, як раніше. Так вирішили вчора у Херсоні на громадських слуханнях щодо проїзду в міських маршрутках. Сьогодні кореспонденти Суспільного спробували дізнатися, як до такого рішення ставляться перевізники. Із 8 підприємств, куди й подзвонили, представники 2 відмовились коментувати. В 5 не відповідають телефонні номери, які вказані на сайтах. Говорити погодився один директор комунального підприємства «Херсонкомунтранссервіс» Павло Макейчик. Моя думка з цього приводу таке, що є у нас громада. Рішення громади є обов'язково для чого? Для виконання комунальних підприємств. Як прийме громада, так і буде робити підприємство. Питання, з якого часу тариф у херсонських маршрутках вважати нічним, обговорювали вчора на громадських слуханнях. Для чого вирішили провести це зібрання, розповіла його ініціаторка Ольга Голохвастова. Ця процедура слухання обов'язкова для того, щоб вона була закріплена регуляторним актом для винесення на голосування членами виконкому. Мета – не посваритися, не ставити ультиматуму перевізникам, а знайти компроміси, обговорити, що нас не влаштовує. Я взагалі не розумію, чим обґрунтовується збільшення тарифу. Ми провели акцію «Таємний пасажир», яка підтверджує, що пасажиропотік ввечері доволі великий. Херсонці, які прийшли на слухання, свої вимоги аргументують так. Наші вимоги які? Щоб нічний тариф був по 8 гривень з 10 години, а не з 8 години. Бо 8 година – це ще не ніч, це вечір. Особливо влітку – це взагалі ще, можна сказати, день. Підняти питання з приводу перевезень, тарифів. Півміста вважає, що це неправильно. Тариф 8 гривень після 20-ї години. Після 22-ї – так, люди згодні платити, але за умови, що транспорт буде дотримуватись правил графіку. Питання стоїть в тому, що серйозно ніхто не підійшов до вирішення цієї проблеми. Куди йдуть гроші? На кого? Кого ми утримуємо, оплачуючи 6 гривень за поїздку? Тут треба, я говорю, немає обліку пасажиропотоку, немає вирахування собівартості, немає абсолютно елементарного контролю. Тому питання 6 гривень – це занадто для херсонських маршруток, особливо якість послуг. За результатами проведених слухань були прийняті такі рішення. Резолюція, ви чули, прийняли про те, що тариф з 8 до 10 він не є обґрунтованим. Відповідно, повертаємося до тарифу 6 гривень, а тариф 8 гривень буде введений, рекомендований для ісполкому, щоб вони його ввели з 22 години. Плюс було прийнято ще в резолюції, щоб рекомендувати в міській раді з 1 січня 2020 року прибрати маленькі маршрутки класу Б з маршрутів зі звичайним режимом руху. Ще менше залишиться автобусів на лініях після 20-ї години. До речі, паспорта існуючих маршрутів, лише один маршрут є, який за паспортом продовжується до 22-ї години. Решта маршрутів – це 20, 19.30, 21, 21.30. Ми бачимо, що певна кількість автобусів за цими маршрутами, тобто фактично господарів, не перевізників-орендарів, без узгодження чи з відома цих перевізників, продовжують роботу понад той час, який передбачений паспортом маршруту. На слуханнях були присутні представники управління транспорту. Його очільниця Марина Віркун розказала нам свою позицію. Громада висловлює свої пропозиції, які побажання, які є нічим нам, міській раді, ще виконавчого комітету, працювати. Якщо вона є претензії до роботи, до громадського транспорту, це є для нас, для
покращення нашої роботи. Якщо ми чуємо громаду, якщо вона задає певні питання, то ми йдемо на зустріч громаді, зустрічаємося, будемо сідати за стіл, знаходити відповідний компроміс. Ми будемо виносити це на розгляд виконавчого комітету. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, 6 листопада минулого року виконком Херсонської міської ради прийняв рішення про підвищення вартості проїзду маршрутних таксі з 4 до 6 гривень і 8 за нічним тарифом, який починає діяти з 20 до 23 години. 13 листопада Херсонський окружний адміністративний суд за позовом депутата міської ради Дмитра Ільченка призупинив дію рішення виконкому про здорожчання проїзду в маршрутках. Перевізники проігнорували ухвалу. 16 листопада автобуси не вийшли на маршрути. 21-го застрайкували власники автобусів, які орендує Херсонкомунтранссервіс. Водії відмовились возити за 4 гривні. Цього ж дня на терміновому засіданні виконкому знову приймають рішення про підвищення тарифу у громадському транспорті до 6 гривень. Страйк перевізників тривав до 22 листопада. Того ж дня на мітинг під міську раду зібралися противники тарифу у 6 гривень. У Херсоні представники громадської організації «Центр.ua» презентували онлайн-тест «Вибори 2019. За кого голосувати?». Кореспонденти Суспільного дослідили, як це працює і як сприймають такий тест виборці. Як розказав регіональний представник громадської організації «Центр.ua», для створення онлайн-тесту «Вибори 2019. За кого голосувати?» було проаналізовано програми 12 політичних партій, які є лідерами передвиборчих перегонів, згідно з 4 загальнонаціональними соціологічними опитуваннями. Так, український виборець, пройшовши тест за 15-20 хвилин, може зробити більш раціональний вибір. Наша ціль – дати людині не спрощено, але систематизовану інформацію, яка б дозволила їй зробити раціональний вибір. Ми взяли основні позиції, які стосуються, по-перше, саме діяльності парламенту. Це топові, скажімо, питання, а освіта, армія, питання війни, питання окупованих територій. Тобто ті питання, які фактично доведеться вирішувати цьому парламенту наступні 5 років. В онлайн-тесті 30 питань. Виборцю пропонується на них відповісти, і наприкінці з'являються 3 партії. Тестом «Вибори 2019. За кого голосувати?» скористалась Дарія Сємічкіна. Це, як знаєте, якась вікторина. Тобто ти натискаєш у дуже багато сфер, обираєш свої варіанти. Якщо б мені було не цікаво, я б зупинилася на першому питанні, навіть не знала б, які там взагалі є питання. Але мене якось, знаєте, засисало, тому що я бачу президент, потім парламент, потім уряд, потім екологія. Освіт, так, дуже багато сфер, які вони зачіпають в цьому анкетуванні, і дуже багато варіантів. Там, наприклад, накопичувати пенсію для молоді, там скасувати освіту, зробити там щось з НАТО, з ЄС. Такі дуже цікаві варіанти, і мені сподобалось проходити цей тест, щоб побачити різноманіття. Випробував онлайн-тест і Владислав Купрієв. Коли я скористався онлайн-програмою «Вибори 2019», вона підтвердила мої політичні вподобання. Я витратив на це 5 хвилин, вона вибила мені 3 політичні партії, і я на них більше сфокусив своє внимання. Пройти онлайн-тест можна на сайті «Української правди» або за пошуковим запитом «Вибори 2019. За кого голосувати?». Світлана Піцан, Ігор Печенко, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський під час інавгураційної промови в стінах парламенту заявив, що розпускає Верховну Раду. 21 травня на сайті президента було опубліковано указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України та призначення позачергових виборів на 21 липня цього року. 12-річна херсонська дизайнерка Влада Скакун вперше представила свою колекцію місцевій аудиторії в Олешках. До цього її моделі бачили в Києві і Барселоні. Поспілкувалися з дівчиною кореспонденти Суспільного. Владі 12, дебютувала як дизайнерка 2 роки тому. Спочатку спробувала себе як модель та завжди хотіла створювати одяг, говорить дівчина. Втілювати мрію у життя та відшивати спроєктовані владою моделі допомагають рідні. Я буду демонструвати свою колекцію на моделях з Одеси. Цю колекцію я створила півроку тому.
З нею я була в Барселоні і на всеукраїнських показах краси, моди та таланту. Мене надихнуло створити цю колекцію «Наша квітуча барвиста Україна», в якій є дуже багато квітів різноманітного кольору. Анастасія Коробкова, модель з Одеси, приїхала підтримати Владиславу та взяти участь у показі. Сьогодні на цьому конкурсі представляємо колекцію Владислави. У неї колекція про квіти, тобто у неї яскраві гарні сукні. Я вже вдруге представляю її колекцію. Перша її колекція була представлена в Одесі на конкурсі «Міс Тін Одеса». Вона тоді представляла пальто. Її пальто мені дуже сподобалося. Влада створює одяг для тінейджерів, таких, як сама, говорить дівчина. Це сукні, які сама б хотіла носити. Залишилось буквально декілька хвилин до показу моєї найкращої української колекції «Квіти України». Я дуже переживаю, тому що я не знаю, сподобається ця колекція людям чи ні. В Барселоні колекцію сприйняли схвально. Дівчина отримала нагороду як наймолодша українська дизайнерка. За словами Владислави, особливу увагу вона приділяла прикрасам на голову. Українські віночки могли б стати частиною повсякденного образу дівчат. Більше на свято, менше на кожен день. Щойно я представила свою колекцію «Квіти України». Все від віночків до суконь я придумала сама. У мене в колекції є віночки, які я зробила власноруч. У нас є віночки з трояндами, ромашками, волошками, маками і різними українськими квітами. Я вперше представляю колекцію Влади, вона дуже прикольна і яскрава. Мені дуже подобається колекція Влади. У цій сукні і кишені це дуже зручно. Окрім Владислави, свої колекції представляли інші українські дизайнери. Наталія Петренко з Одеси показала вбрання у морському стилі. Дизайнерка говорить, що певний час спостерігає за творчістю Владислави. Колекція дуже яскрава, в тему дня сьогоднішнього, в тему сьогоднішнього свята. Дуже ефектна, підкреслювала кольори сьогоднішнього свята. Дуже яскраві кольори були підібрані. Вона виглядала сонячною, несла тепло. Дівчата реально отримували задоволення від цих квітучих сонячних суконь. Владислава говорить, що зараз думає над створенням нової колекції. Це знову будуть сукні не повсякденні, а коктейльні. Олена Протопопова, Суспільне, Херсон. Сьогодні в Херсоні задощило. Вулиці в воді, дощові каналізації не встигають чистити. Якої погоди очікувати херсонцям найближчими днями, дізнавалась Анна Тонг. Наслідки негоди. Цю тему сьогодні херсонці обговорюють у соцмережах. Наслідки дощу. На перехресті вулиць Суворова та Ришельєвської біля Ощадбанку провалилась машина. Робітники чистять дощову каналізацію на Корабельній площі. Користувачі публікують відео з наслідками зливи у різних районах міста. Чайковського, Вільхова. Це таке страхіття у нас. І так після кожного дощу. Якої погоди очікувати херсонцям найближчими днями, ми запитали в начальника Херсонського обласного центру з гідрометеорології. Ті опади, які ми зараз бачимо, вони ще сьогодні до вечора ще будуть продовжуватись. З 9 по 15 липня ми очікуємо погоду з денними температурами десь 25-27 градусів, з періодичними грозами, які будуть проходити на нашій території. І десь з 15-го, після 15 липня все ж таки очікуємо підняття температури більше 30 градусів і більш, скажімо, така суха і спекотна погода. Анатон Григорій Шматков, Володимир Чепинуга, Суспільне, Херсон. А це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Гарного вечора та чудового настрою.